Поліцейські затримали двох чоловіків, які наприкінці жовтня минулого року зґвалтували 43-річну одеситку, а потім вбили. Тіло жінки було знайдено в підвалі на вулиці Суднобудівній. За словами правоохоронців, злочинці спочатку обікрали жертву, потім затягнули до покинутого будинку та, зв'язавши руки, зґвалтували. Після чого залишили нещасну в безпорадному стані зі зв'язаними руками у підвалі, де вона й померла. Лише через тиждень тіло жінки знайшли випадкові перехожі. Наразі насильникам загрожує позбавлення волі на строк від 10 до 15 років. За вказаним фактом було розпочаті кримінальні провадження, передбачені частиною 2 статті 185 Кримінального кодексу України та частиною 4 статті 152 Кримінального кодексу України. В теперішній час досудове розслідування завершено. Чоловікам загрожує покарання у вигляді позбавлення волі терміном від 10 до 15 років.